7-річна Ірина пройшла кастинг і представить Хмельниччину на відкритому чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу в категорії моделі. Дефілювати подіумом дівчинка вчиться 2 місяці. У вільний від навчання час удосконалює англійську і займається вокалом. І щоденно, каже, піклується про зовнішній вигляд. Треба не багато їсти, треба трошки соблюдати дієту, щоб бути стрункою. Конкуруватиме з українськими моделями 14-річна Аліна. Як перевершити суперниць, каже, знає. За модельні вміння отримала офіційне запрошення за кордон. Потрібно виходити і улибатися. За це всіх піднімається як настрій. І також фотопози потрібно знати. Дефілювати, позувати перед фотокамерами і триматися на публіці дівчат навчає Ірина Щавінська, модель у минулому. Вона – одна з тих, хто визначатиме на чемпіонаті переможниць в категорії моделі. Серед головних умов до конкурсанток називає вміння подати себе. Ми будемо звертати увагу на фотопозування, основу дефіле, а також грацію та пластику моделей. Саме на це є основні критерії, ну і насамперед це зовнішні дані моделі, адже модель має бути гарна, струнка. У категорії «Дитячий фітнес» на змаганнях виступить хмельничанка Марія, яка цьогоріч здобула в ній титул чемпіонки України. Дівчина запевнила, що готова його підтвердити. Я танцювала, робила шпагати, стики з переворотом. Фізичну форму і володіння тілом – головне, за словами віце-президента Глобальної федерації силових видів спорту Тетяни Пукас, що оцінюватимуть в категорії «Дитячий фітнес». Це стосується і старших учасників. Що людина має, окрім спортивної підготовки, показати свою музикальну, свою трактовку, показати себе з яркої, хореографічної теж сторони. Тому що це завжди зрелищно, завжди красиво, це завжди, ну, влияє, так сказати, на мнення зрителів, мнення суддів. Виступатимуть спортсмени на відкритому чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу в 31 категорії. У 7 з них визначатимуть абсолютного переможця. Абсолютні категорії у нас будуть в категорії мужський бодібілдинг, класичний бодібілдинг, в жінських категоріях – це фітнес жінський, дитячий фітнес і категорія бікіні. Среди мужчин ще 7-я категорія – це фізик-менс, атлети в шортах. Перший відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу Глобальної федерації силових видів спорту відбудеться в Хмельницькому 18 листопада. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.